Thank you.
Deixa eu te Чардаш, був собі такий Віторій у Монті, скрипай, сидів, напевно, може, з окрешечкою пива. І тут жінка прийшла. Змієте, як вона цю мелодію? Молодцом. Тож, Чардаш, Монті, далеко звідси написаний десь 100 років тому назад. Хіт хітів. Thank you.
вільних місця. We'll be right back.
давай! Thank you.
Америка. Ну, пам'ятаєте, її співали, так? Хто знає слова, може якось підспівати.